Всім привіт! Сьогодні приготуємо десерт, всім відомий ще з дитинства. Це шоколадне тістечко, яке за своєю формою нагадує ковбаску, тому і отримало таку назву. І не дивлячись на простоту його приготування, цей десерт традиційно залишається найсмачнішим серед тих, які не потрібно випікати. Тож, хто так само, як і я, любить смачні десерти, але не хоче витрачати багато часу на їх приготування, це відео для вас. Готуємо! Звичайно, нам знадобиться пісочне печиво. В мене топлене молоко 400 г. Частину печива, приблизно третину від усієї кількості, відкладаємо окремо, воно нам знадобиться пізніше. А решту необхідно подрібнити в крихту. Тут можна скористатись блендером і подрібнити печиво в ньому. А можна просто викласти все в пакет і постукати по ньому качалкою для тіста. Можна взагалі подрібнити печиво руками, тут це не відіграє великої ролі. Всю крихту, яка у нас вийшла, пересипаємо в глибоку тарілку. Ще нам знадобиться 150 г волоських горіхів. Я їх попередньо просушила в духовці, можна на сковороді. Їх також необхідно подрібнити в крихту, тому викладаю їх в чашу блендера і знову подрібнюю. Якщо ж блендера немає, як альтернатива можете їх порубити дрібно за допомогою ножа або ж перекрутити на м'ясорубку. Подрібнені горіхи висипаємо в миску до печива. І тепер це печиво, яке ми залишали, подрібнюємо сюди ж, але вже більшими шматочками. Достатньо буде поламати його руками. Так в готовому тістечку в розрізі буде видно ці шматочки, які ніби імітують шматочки сала в справжній ковбасі. І зараз все змішаємо, щоб горіхи та більші шматочки печива рівномірно розподілились із пісочною крихтою. Замість волоських горіхів ви можете взяти будь-які інші, наприклад, фундук, мигдаль, арахіс або кешю. Буде теж смачно. Зараз відставляємо мисочку з печивом поки в сторону. Далі нам знадобиться сотейник або невелика каструлька, в яку ми всипаємо 100 г цукру. Та додаємо 40 г какао-порошку. Тепер трошки змішаємо цукор із какао. А далі додаємо вершкове масло 150 г. Краще, щоб воно було кімнатної температури, а якщо берете з холодильника, то бажано попередньо подрібнити його на кубики. Ще вливаємо сюди 80 мл молока і ставимо сотейник на середній нагрів плити. Необхідно, щоб масло та молоко прогрілись і тим самим розтопили цукор. Тому, періодично помішуючи всю суміш, чекаємо, поки вона стане однорідною та текучою. І головне, слідкуйте, щоб какао не збиралося в грудочки, та не забувайте всю масу ретельно перемішувати. Тут краще всього підійде вінчик. А якщо ви брали масло та молоко не з холодильника, то процес буде набагато швидшим. Прогрівати необхідно до тих пір, поки на поверхні з'являться невеликі бульбашки і суміш почне закипати. Вона повинна вийти доволі рідка, однорідна та текуча. Довго її не варимо, буквально кілька секунд після появи перших бульбашок. Ще раз перемішуємо і знімаємо сотейник з плити. І одразу ще гарячою сумішю заливаємо нашу крихту з печива. Тепер гарно перемішуємо, щоб вся крихта зволожилась і утворилось так зване шоколадне тісто. Після того, як все змішали, виходить доволі густа пластична маса. Якщо взяти шматочок в долоню, то вона легко ліпиться і гарно тримає форму. А зараз є два варіанти – зробити одне велике тістечко або два середніх. Я обираю другий варіант і тому ділю всю масу навпіл. Тепер підготуємо харчову плівку. Для надійності і щоб тістечко краще тримало форму, можна скласти її в два шари. Довжиною робимо приблизно 40 см, щоб потім легко можна було в неї закрутити шоколадне тісто. Нам знадобиться дві таких плівки, складені вдвоє. Викладаємо половину шоколадного тіста і гарно притискаємо його до плівки, щоб воно лежало суцільним шаром. Можна навіть сформувати щось схоже на прямокутник того розміру, якого ви хочете отримати готове тістечко. Починаємо скручувати в тугий рулет, підтягуючи плівку спочатку в одну сторону, а потім в іншу. Старайтесь затягувати якомога міцніше,
щоб в шоколадній масі не було пустот. Тоді в розрізі у вас вийде гарне тістечко. Тепер загортаємо його та закручуємо краї в протилежні сторони, формуючи щось схоже на цукерку. Ці краї підгинаємо під низ, щоб вони не розкручувались, і вже в плівці можна ще додатково трохи постискати руками, щоб вирівняти тісто. Ось таке шоколадне тістечко у нас вже сформоване. Повторюємо все те саме з іншою половиною тіста. Також на моєму каналі є дуже простий рецепт тістечка картопля, яке можна приготувати без згущеного молока. Кого зацікавить, посилання зараз на екрані та в описі під цим відео. Готові тістечка для зручності можна викласти на дощечку. І зараз прибираємо їх в холодильник застигати і трохи затверднути мінімум на 4 години. Далі дістаємо. Через 4 години в холодильнику вони вже гарно затверділи і добре тримають форму. Тепер звільняємо їх від плівки. А далі, щоб таке тістечко дійсно було схоже на ковбасу, посипаємо його з усіх боків цукровою пудрою. От тепер дуже схоже, тільки вона в нас не солона, а солодка. Залишається тільки нарізати її на порційні шматочки, заварити каву або чай і насолоджуватись таким простим, але в той же час неймовірно смачним шоколадним десертом, який діти просто обожнюють. Та й дорослі, я вам скажу, теж. За нагоди приготуйте цю шоколадну смакоту, хоча б для того, щоб згадати своє дитинство і трохи поринути в ностальгію, та в ці світлі і такі безтурботні дні. Я буду безмежно вдячна, якщо ви поставите вподобайку під цим відео та підпишетесь на мій канал, якщо досі цього не зробили. Також залишайте коментарі під відео, буду рада на них відповісти. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть смачними. До зустрічі!